Я б не знаю, взагалі нема тротуару. У нас на заборі вирішити на ногу. У нас на мови чи немає землі? А як ви спілкуватися? Ми взагалі не спілкуватися. У вас там немає землі взагалі. Як ви розумієте? Так у вас доступ до озера. Так там і тротуарі є. Немає. У нас це питання, я буду доводити. Зона там відпочинку дерев до обідлі. Нікого не знає, що це дерево. Ніхто не знає, що це дерево. Правильно, тому що... Так, все, дозвольте, я повинен підійти на тенсу. Дівчата, підійдіть, хвилину. Зараз пройшло це більш привернення уваги, знаєте, і ці те, що є доручення, скажімо, якщо є там через місяць, будемо повітати, тобто голова департаменту, тобто голову департаменту Бердіанове чи там затягнеш, буде теж представник просто. Це те, що хотіли, в принципі, щоб воно якось привернуло більш увагу до цієї проблеми. Те, щоб було більш якісь доручення, які можна потім контролювати, тому зараз воно є. Цей шлях точно зараз не рішення, він не простий, рішення, що завтра там добудуть дорогу, то точно ніхто не сказав. Тобто фактично від людей залежить, якщо вони будуть, скажімо, не розслабитись і забудуть за це питання, то тоді, якщо будете далі якось в цьому плані об'єднуватися навпаки, якщо буде більше, то зараз таким шляхом можна щось вирішити. Бо якщо владі там не цікаво, знаєте, щось робити, як зараз робити? Наприклад, по тому ж саме, бюджет, я не буду розповідатися, але там добре все, наприклад, як мільярдами продають через бюджет дерибальний, наприклад, в мене вирішили, що на дорогах, це піарно, йому зараз цікаво показати, що він дорогу. Вони на цьому теж крокують. Але, на сьогодні, кілька просив перемоги, це ви зробили більш якісно, хоча там теж порушені технології. А інші дороги роблять так, що зробили відразу днями, як завжди було, так вони, але кажуть, що 30 км, 200 км за рік зробили. Чому це роблять? Тому що це зараз, скажімо, потім переживуються в ЗМІ, і люди вважають, там щось погано, звичайно, багато, але що ж робить? Тому, щоб було цікаво це владі, то зараз треба їм показувати, чи є проблеми, щоб вони були змушені звернути на вас увагу і вирішувати цю проблему. Якщо будуть розуміти, що це нікому не треба, є на чому там для виборів, використати бюджет, попаритися на чомусь іншому. А це не так важливо. А якщо будуть бачити, що тут є попит, вони більше звернуть увагу, і швидше можна буде змусити, щоб вони все ж таки зробили цю дорогу. Зараз саме головне, це якраз на мій погляд, саме реконструкція ПД містечка, бо розгрузить насправді буде швидше цей потік. Ви запланували на метро містечка, виходить, степа, то прямо з вами степа. Так це може в один проєкт тоді вкладати? Два варіанти, це різні. Заспітська ПД містечка, це вона з Долиною, а в них економічно. Все зрозуміло, але коли, я скажу, знаєте, не дай Бог, щоб когось торкнули, щоб може швидка не може якогось прийти через те, що самі ж позабудовували. Це, я ж розумію, що це може бути проблема також. Я погоджую, що і має бути тротуар, і все інше. Це треба комплексно, щоб справді мати зараз ставлю. Станція скорої помочі знаходиться на Кривій Ужній, і можна приїхати в Пансіні. Тому скорої помочі, вона доводить сюди двору, вона не під'їде, якщо перекрита повністю вулиця. Назад. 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 Це в ефірі телеканалу. Ні, ми ж бачили, як це розвертається. А чому водитель скоро не обратив внимания на магазин? Тому що це швидка допомога. Я ж це не свою об'єктивну думку. Це в ефірі телеканалу Київ в прямому ефірі телефонував водій Сухой і казав, що він там деталі не вдавався.
Але це саме в прямому ефірі задавав питання. Чого не приїхав у Борисе Кобиленко? Я не знаю, знає, я ж не... як він там їхав. Це, тут, це не треба, так. Знає, він не знає, це інше питання. Ну, я думаю, ми... Що, давайте, я просто питання... Так, так Павленко теж перекрив. Ви мене, якщо запрошуйте, так, що якось там питання. Ми через вас передамо в комісію переписку, у нас там на протязі півроку. Депутати можуть підсовкувати, якось намагаються, разом з вами, фактично. Ну, депутати, це попробували представники громади, вони всі однакові, але... Буквально 6 секунд. Яким чином ми можемо через вас передати в комісію на протязі року, от коли будували цю магістраль і цю трубу кинули замість того, щоб її по Ушакова тягнути, вони її на Обухівську киданули і зробили асфальт, і вже все без проєктів, все не так, як потрібно. Але все одно це питання не вирішує. Навіть якщо зроблять там і тротуар, ця дорога, вона весною побачила, вона попливе разом з асфальтом туди до нас, там підземної сітки немає, дивні прийомників немає, це окрема тема. До сьогодні, щоб розблокувати масив, бо слідуюче засідання, мабуть, буде перекриють просто тупо Новобілище, перекриють трасу Варшавську, просто тупо перекриють. І це буде тоді вже питання вирішувати. А сьогоднішній день, поки не побудують цю дорогу, і Чорнобильську, і Ушакова, і всі не засфальтують, Обухівську відкривати це просто катастрофа. І неможливо. Ніякими там поліцейськими знаками ми її не зможемо. Вона тільки може бути перекрита, як всі останні в частному секторі, коли ще все дуже складно. Скажіть, будь ласка, як Чорнобильська обстановка? Я зараз у вас робочу руку передаю, що з містом рішення було по організації руху. Я ж зараз розумію. Ми на протязі півроку запитуємо. Але ж нам відповідають, чи він має там стільки-то землі, має такі дозволи. Нам не відповіли конкретно по вулиці Ушакова, яка менше кілометра, там 500 метрів з'єднати. Нам обіцяли, що в 90-х роках, що буде з проспекту Хорімова, ходити на масивному білу чи тролейну. Де воно це? Ніхто не відповів. Тролейбус. От ми закладали вже 2 роки було на проєктування. Потім це більше просто знімає фінансування. Тобто це, ну, тому що там правило, саме депо, де має стояти прилеж. Зараз на вулиці Краснова 25, там зараз пішли комплекс, хочуть літати. Це ж все є, хочуть зруйнувати. Це от на минув кінці року, минув остання сесія. Там було Шевченківська лікіра, ДП 8. Це якраз вони, скажімо, близько, вони десь приблизно цієї частини міста, вони обслуговували. Краснова 25, вони просто знищують. Залишається 3 ДП на весь Київ працюють. Ви розуміли, що вся ситуація тут розпекла знову. Це питання, так. Ви ж розуміли, що це, щоб це вирішилось, насправді тут треба і тролейбус треба, і громадський транспорт треба, щоб працювати. Ну дивіться, дорога, вона сама по собі не вирішить. Треба, щоб громадський транспорт, тоді менше автомобілів буде треба прихоплювати чи паркувати. Ні, це ми все розуміємо, це перспектива, але на сьогоднішній день у нас питання, ну дійсно. Це Обухівська, вона не добудована. Нас тут зиму кинули щось. Благоустрою я не кажу. Це Обухівська, про яку ми говорили. Благоустрою немає. Тротуарів немає. Вони не кинули і весною краще продовжують роботи. Я кожен день доходжу. Зараз, до речі, у нас взагалі немає на умовах тротуару. Так ми зараз перед тим, от є ще питання плантарівної, які ви чули, що немає, Це теж важливе питання, для того, щоб зараз є там будинки, там поодинокі,